Житомирський бронетанковий завод призупинив виробництво нових українських бронетранспортерів. Міністерство оборони забракувало нову броню для БТР-3 та 4. Саме такий гартований метал використовують для виробництва своїх бронемашин армії Північно-Атлантичного альянсу. Тож чому те, що годиться армійцям НАТО, не задовольняє експертів українського Міноборони, з'ясовував Віталій Афанасієнко. Виробництво БТРів під загрозою зриву. Житомирський бронетанковий завод зупинив лінію для корпусів добре зарекомендованої на Донбасі четвірки. Причина серйозна – відмова оборонного відомства приймати бронетранспортери, виготовлені із закордонної фінської броні. На даний час броньова сталь не має сертифікатів кінцевого споживача, закуплена через посередника, а не безпосередньо у виробника. Тому і питання стало на часі, оскільки виготовити з цієї сталі корпуси не представляється можливим. Натомість в «Укроборонпромі» ситуацію називають абсурдною, мовляв, необхідні документи на фінську броню мають. Крім того, саме з неї випускають бронетехніку більшість країн Північно-Атлантичного альянсу. Учили від поставщиків документи, которые подтверждают качество, и эта сталь используется в 40 странах мира. Данная сталь имеет высочайшие показатели по пулестойкости, а также в роботі по сварці гибкий, не втрачає своїх свойств. Потреба у закупівлі імпортного металу виникла ще 3 роки тому. Вітчизняна сталь перед тим, як стати бронею, потрібного стандарту потребує до загартування. В Україні це робить єдиний завод – Лозівський ковальсько-механічний. Але всіх замовлень виконати він не може. Щоб перекрити потреби, у нас закуповують іще 3 види закордонної бронесталі. Фінська, про яку йдеться, не потребує гартування, а отже з неї корпуси для БТРів 3 та 4 можуть одразу виготовляти наші танкові заводи. Але поки що її не приймає Міністерство оборони. Міністерство оборони не заперечує, що ця бронова сталь може використовуватись. Так, вона повинна пройти кваліфікаційне випробування. А тим часом «Укроборонпром» уже розпочав тестувати показник бронебійності імпортної броні. Сьогодні почув, військове представництво стоїть на своєму, і що незалежно від того, які будуть результати балістичної експертизи за відсутності документів щодо сертифікатів і такого іншого, все рівно з цієї броні не буде дано дозволу виготовлятися корпусам. Отже, які б не були успішними випробування, не факт, що загартований на натівських замовленнях метал виявиться міцнішим за вітчизняну бюрократичну броню. Поки ж додаткові лінії для виробництва БТРів на українських підприємствах заморозили на невизначений час. Віталій Афанасієнко, Михайло Путята, Спецкор 2.